Степан Бандера – український політик та революціонер, один з найвідоміших лідерів українського націоналістичного руху ХХ століття. Його життя та діяльність протягом багатьох років залишаються предметом запеклих дискусій. А перед початком відео прошу підписатись на канал та поставити вподобайку під відео і залишити коментар. Степан Андрійович Бандера народився 1 січня 1909 року в галицькому селі Старий Угринів на території Королівства Галичини і Володимирії, що входило у склад Австро-Угорської монархії. Його батько, О. Андрій Михайлович Бандера, був греко-католицьким священником і походив з родини стрийських міщан-хліборобів Михайла і Розалії Бандер. Дружина Андрія Михайловича, Мирослава Володимирівна, 1990-1922, у дівоцтві Глодзинська, була дочкою греко-католицького священника зі Старого Угринова О. Володимира Глодзинського і його дружини Катерини. Степан був другою дитиною в сім'ї після старшої сестри Марти Марії, 1907-1982. Надалі в сім'ї народилося ще шестеро дітей: Олександр, 1911-1942, Володимира, 1913-2001, Василь, 1915-1942, Оксана, 1917-2008, Богдан, 1921-1944, і Мирослава, народилася і померла в 1922. Фронти Першої світової війни чотири рази в 1914, 1915 і 1917 пересувалися через його рідне село. Улітку 1917 року жителі Галичини стали свідками проявів національно-революційних зрушень і революції в армії царської Росії. У власній автобіографії Степан Бандера згадує також про велику різницю між українськими та московськими військовими частинами. З дитинства С. Бандера був свідком відродження і розбудови української держави. З листопада 1918 року його батько був послом до парламенту Західноукраїнської Народної Республіки, Української Національної Ради, в Станиславові і брав активну участь у формуванні державного життя Калущини. У травні 1919 року під час наступу польських військ Степан, разом з усією родиною військового капелана УГА Андрія Бандери, був евакуйований до подільського містечка Ягільниці, де родина перебувала до вересня. Батько в липні відступив разом з Галицькою армією за Збруч, 37. Дорогою до Ягільниці кілька днів родина у Андрія проживала в домі родини Гавтковичів у Ембучичі, 38. У вересні або жовтні 1919 року Степан Бандера вступив до української гімназії у Стрию, де вчився до 1927 року. У третьому класі, від 1922 року, він став учасником пласту, у Стрию був у п'ятому пластовому куренні імені князя Ярослава Осмомисла, а по закінченню гімназії – у другому куренні старших пластунів загін «Червона калина». Навесні 1922 року від туберкульозу горла померла його мати. Юність, 1927-1934. Степан Бандера, пластун куреня «Червона калина». Фото 1929 або 1930 року. Курінна рада пластового куреня «Червона калина». Сидять зліва направо: Степан Охримович, Володимир Калинович, Володимир Ерденбергер, Євген Пеленський, Богдан Чехут, Осип Грицак, Роман Ерденбергер, Степан Новицький, Михайло Поточняк. Стоять зліва направо: Осип Тюшка, Н., Остап Каратницький, Степан Бандера, Юліан Гошовський, Ярослав Рак, Ярослав Падох, Роман Щуровський. Львів, академічний дім. 21 жовтня 1928 року у середині 1927 року Бандера успішно склав випускні іспити, матуру, в гімназії і вирішив вступити до Української господарської академії в Подібрадах, Чехословаччина, проте польська влада відмовила в наданні молодій людині закордонного паспорта, тому він був змушений на рік залишитися в Старому Угринові. У 1927-1928 роках Степан Бандера переймався культурно-освітньою та господарською діяльністю в рідному селі, працював у читальні просвіти, провадив театрально-аматорський гурток і хор, заснував руханкове товариство «Луг» і належав до засновників кооперативів.
При цьому керував організаційно-вишкільною роботою по лінії підпільної УВО в довколишніх селах. У вересні 1928 року він переїхав до Львова і там записався на агрономічний відділ Високої політехнічної школи, де вчився до 1933 року. Перед дипломним іспитом через політичну діяльність його арештували і ув'язнили. У студентські роки брав активну участь в організованому українському національному житті. Був членом Українського товариства студентів політехніки «Основа» та членом управи кружка студентів-рільників. Деякий час працював у бюро товариства «Сільський господар», що займався розвитком агрокультури на західних українських землях. З товариством «Просвіта» їздив у неділі та свята у поїздки в довколишні села Львівщини з доповідями та на допомогу в організації інших подій. У ділянці молодіжних і спортивно-руханкових організацій був активним передусім у пласті, як член другого курення старших пластунів «Загін Червона Калина» в Українському студентському спортовому клубі УССК, а деякий час теж у товариствах «Сокіл Батько» і «Луг» у Львові. Займався бігом, плаванням, лещитарством, мандрівництвом. У вільний час залюбки грав у шахи, крім того, співав у хорі та грав на гітарі і мандоліні. Не палив і не вживав алкогольних напоїв. Світогляд. Ще в шкільні роки світогляд Бандери формували популярні серед західноукраїнської молоді тогочасні націоналістичні ідеї. Разом з іншими гімназистами він приєднався до численних молодіжних націоналістичних організацій, найбільшими з яких були група Української державної молоді, УГГМ, та організація вищих класів українських гімназій, ОВКІМ. У 1926 році обидві організації об'єдналися в Союз Української націоналістичної молоді – СУНМ. Аналіз факторів, що вплинули на формування світогляду Бандери, окрім виховання батька та грандіозних історичних подій, свідками яких він був у дитинстві, Перша світова, Українсько-Польська війна, проголошення Західноукраїнська Народна Республіка, у старших класах гімназії цікавився роботами Миколи Міхновського, Дмитра Донцова та інших теоретиків та ідеологів націоналістичних рухів того часу. Діяльність в ОУН. Після закінчення гімназії Бандера займався підпільною роботою для УВО, поєднуючи її з навчанням і громадською діяльністю. Бандера формально став членом УВО тільки в 1928 році, отримавши призначення в розвідку, а пізніше – у відділ пропаганди. Коли в 1929 році була створена Організація українських націоналістів – ОУН, Бандера став одним з перших членів на Західній Україні за рекомендацією Степана Охримовича. Лев Шанковський згадував, що Бандера вже в той час був надмірно націоналістичним. Незважаючи на молодість, Бандера швидко піднявся в підпільній ієрархії ОУН на Західній Україні завдяки своїй фанатичній завзятості, силі волі, практичності, організаторській спроможності та ретельному дотриманню конспірації. Цьому сприяло й те, що формування Бандери мало замінити покоління в українському націоналістичному русі. Першим завданням Бандери було поширення підпільної націоналістичної літератури на території рідного Калузького району, а також серед львівських студентів. При цьому молодий активіст мав різні функції у відділі пропаганди, з 1930 року завідував відділом підпільних видань, згодом – техніковидавничим відділом, а з початку 1931 року – ще й відділом доставки підпільних видань з-за кордону. Крім того, в 1928-1930 роках Бандера був кореспондентом підпільного щомісячного сатиричного журналу «Гордість нації», що виходив у Празі. Свої статті він підписував під псевдонімом Матвій Гордон. Завдяки організаторським здібностям бандерівців була створена незаконна доставка таких видань, як «Сурма», «Розбудова нації», «Український націоналіст», а також «Вісник Каїна Зеузе» і журнал «Юнак», надруковані безпосередньо на території Польщі. Польська поліція доклала значних зусиль проти українського націоналістичного підпілля. Всього, за словами самого Бандери, між 1930 і 1933 роками його 5 разів заарештовували, у 1930 році з батьком за антипольську пропаганду, влітку 1931 року за спробу нелегального перетину польсько-чеського кордону, потім знову в 1931 році. Цього разу за причетність до замаху на комісара бригади політичної поліції у Львові Е. Чеховського.
10 березня 1932 року Бандеру затримали в Цешині, а 2 червня 1932 року – в Течев. Бандера став членом крайнього проводу ОУН у 1931 році під керівництвом крайового провідника Івана Габрусевича, червень 1931, березень 1932, очоливши референтуру, відділ пропаганди. Його кар'єра стрімко розвивалася. У 1932-р – заступник крайового провідника, а всередині 1933-р – призначений крайовим провідником ОУН і крайовим комендантом УВОНАЗУЗ. У липні 1932-р Бандера з кількома іншими делегатами від КОУН НАЗУЗ брав участь у конференції ОУН у Празі, так звана Віденська конференція, яка була найважливішим збором ОУН після установчого конгресу. Починаючи з 1931-р, Бандера підтримував тісні контакти із проводом УВОУН, регулярно виїжджав за кордон у справах ОУН, брав участь у конференціях ОУН у Празі, літо 1932-р, Берліні та Данцигу 1933-р, зустрічався з Євгеном Коновальцем та іншими керівниками ОУН. Голова ОУН під керівництвом Бандери ОУН відходить від експропріаційних акцій і починає серію каральних акцій проти представників польської окупаційної влади. У цей період ОУНівці здійснили 3 політичні вбивства, що отримали значний розголос. Убивство шкільного куратора Гадомського, звинувачуваного в нищенні поляками українського шкільництва та полонізації. Убивство Олексія Майлова, секретаря консульства СРСР у Львові, який був одночасно агентом ГПУ при НКВС, як протест проти Голодомору в Україні. Та вбивство Броніслава Перацького, міністра внутрішніх справ Польщі, за керівництва якого польська влада провела криваві акції пацифікації умиротворення українців. Степан Бандера здійснював загальне керівництво замахами на Майлова 40 та Перацького в ув'язненні. Вихід із в'язниці 1936-1939, 14 червня 1934 року, за день до вбивства Броніслава Перацького, Бандеру заарештувала, а потім ув'язнила польська поліція і він перебував під слідством у в'язницях Львова, Кракова і Варшави до кінця 1935 року. З 18 листопада 1935 до 13 січня 1936 відбувався Варшавський процес, на якому Бандера, разом з 11 іншими обвинуваченими, був суджений за належність до ОУН і за організацію вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Справа була дійсно резонансною та засвідчила, що українське національне питання стоїть дуже гостро. Судовий процес із вбивства Перацького, який впроваджував політику умиротворення польської влади в Україні, став справжньою трибуною для Бандери та ще 11 українських націоналістів, що були готові померти за ідею. Власне, їх і засудили до смертної кари, яку згодом було замінено на довічне ув'язнення. Після того Бандера сидів у в'язницях Вітайкрі, Святий Хрест, поблизу Кельць, у Вронках поблизу Познані та в Бересті до вересня 1939 року. 13 вересня, коли становище польських військ на тому відтинку стало критичним, в'язнична адміністрація та сторожа поспішно евакуювалися, в'язні вийшли на волю. У першій половині січня 1940 року Бандера прибув в Італію. Був у Римі, де станицею ОУН керував професор Євген Онацький. Там він зустрівся зі своїм братом Олександром, який мешкав у Римі від 1933-1934, студіював і захистив докторат з політично-економічних наук, одружився і працював у місцевій станиці.
Друга світова війна та післявоєнні роки після вбивства радянським агентом судоплатовим Євгена Коновальця Провідоун очолив полковник Андрій Мельник, соратник Коновальця з часів боротьби УНР та спільної праці в лавах УВО. У серпні 1939 року в Римі відбувся другий великий збір українських націоналістів, який офіційно затвердив Андрія Мельника на посаді голови ПУН. Проте група молодих націоналістів на чолі зі Степаном Бандерою, яка після окупації Польщі Німеччиною повернулася з тюрем і була відірвана від діяльності організації, почала домагатися від ПУН та його голови полковника Андрія Мельника зміни вичікувальної тактики ОУН, а також усунення з ПУН кількох його членів. Конфлікт набрав гострих форм і призвів до розколу. У лютому 1940 року утворився революційний провід ОУН на чолі з Бандерою. Через рік революційний провід ОУН скликав і великий збір ОУН, на якому одностайно обрано головою проводу Степана Бандеру. Під його проводом ОУН стає кипучою революційною організацією. Вона розбудовує організаційну мережу на рідних землях, творить похідні групи ОУН з того членства, що було за кордоном, і в порозумінні з прихильними українській справі німецькими військовими колами творить український легіон та організує визвольну боротьбу, спільно з іншими поневоленими Москвою народами. Ця частина ОУН відома під назвою ОУН Революційна ОУНР, згодом ОУНСТ ОУН Самостійників-Державників, поширена назва Бандерівці. Перед вибухом німецько-радянської війни Бандера ініціює створення в Кракові Українського національного комітету для об'єднання українських політичних сил до боротьби за державність. Рішенням проводу організації 30 червня 1941 р. проголошено відновлення української держави у Львові. Ця подія стала спробою поставити перед фактом керівництво Третього рейху та змусити визнати українську боротьбу. Проте Гітлер доручив своїй поліції негайно зліквідувати цю змову українських самостійників. Як вислід, гітлерівці заарештували Бандеру після акту проголошення віднови української держави 5 липня 1941. Якийсь час провідник перебував у берлінській поліційній тюрмі на Принцрегентенштрассе, також Володимир Стахів. У січні 1942 року разом з кількома соратниками з ОУНР потрапив до Целленбау, відокремленого барака, бункера, в концтаборі Заксенгаузен, відомого місця утримування найбільш важливих в'язнів Рейху та кращими умовами ув'язнення порівняно з умовами концтабора. Степан Бандера і кілька інших провідних членів ОУН у вересні 43 чи грудні 1944 звільнені нацистами з ув'язнення. Гітлерівці спробували приєднати до своїх сил ОУН і УПА як союзників проти Москви. На чолі цього руху вони планували поставити генерала А. Власова. Після таємної наради брали участь Бандера, Мельник, А. Лівицький, П. Скоропадський. Таку гітлерівську пропозицію Степан Бандера відкинув. Також гітлерівцям поставили умову – зректись усіх претензій на українські землі, визнати повноважним органом влади України спеціальний комітет, який мав діяти окремо від Комітету народів Росії А. Власова. Одним зі співв'язнів провідника в бункері Целленбау був, зокрема, польський генерал Стефан Ровецький, головний командант армії Крайової, з яким вони мали таємну розмову. Пізніше генерал писав своїм соратникам: «Уже зараз мусимо рахуватися з утратою наших східних земель на користь українців». У 1943 році постала кризова ситуація в рядах ОУНР на українських землях, до того, як у травні її очолив Роман Шухевич, адже не було ще чіткого плану, форм та методів революційної боротьби організації за тодішніх воєнних обставин. Тому на місцях члени ОУН відчували вимогу часу, почали розгортати боротьбу проти гітлерівців. Степан Бандера у власній статті «Командир-провідник. Слідами СЛ. ПАМ». Романа Шухевича написав:
Зокрема, на Волині Крайова ОУН почала самочинно переходити на повстанські форми боротьби з участю широких народних мас, враховуючи необхідність боронити населення від вивозу до Німеччини на невільничу працю, від гітлерівського терору і грабунку. На Крайовій ширшій нараді проводу ОУН на українських землях у лютому 1945 що була тлумачена, як частина великого збору ОУНБ обрано нове бюро проводу в такому складі. Бандера, Шухевич, Стецько. Цей вибір підтвердила конференція ЗЧ ОУНБ 1947-р, і тоді Степан Бандера став знову головою проводу всієї ОУНБ. Як провідник ОУНБ, Бандера у післявоєнний час вирішує далі продовжувати збройну боротьбу проти Москви. Він завзято організує Крайовий зв'язок і бойові групи ОУНБ, які втримують зносини з краєм постійно аж до його смерті. 1948 року в закордонних частинах ОУНБ утворюється опозиція, якій Степан Бандера протиставився в площині ідейній, організаційній і політичній. Він категорично виступає проти ідей демократизації ОУН та відмови від авторитарних, тоталітарних методів її діяльності. Посилаючись на твердження опозиції, що ідеологія і програма ОУН не витримали проби життя в зустрічі з настроями цілого українського народу, Бандера заперечив її погляди як хибні й на тому тлі розвинув теорію подвійної політичної програмовості ОУН. Одна програма, за його твердженням, мала би бути призначена для членства і прихильників націоналізму, а друга – для сторонніх чинників. Перша повинна бути основною вірою руху і підґрунтям для виховання кадрів та загалом мала б залишитися незмінною незалежно від зовнішніх обставин. Бандера вважав, що таку програму ОУН вже створила, має її, і вона не потребує жодних змін та доповнень. Друга програма повинна існувати для зовнішнього вжитку. Вона може мінятися залежно від обставин і міжнародного становища. Вона повинна узагальнювати передусім способи тактики і їх широко пропагувально використовувати. У грудні 1950-р Бандера під тиском звинувачень в авторитаризмі пішов з посту голови проводу ЗЧ ОУНБ. 22 серпня 1952-р він залишив також пост голови проводу всієї ОУНБ. Проте це його рішення не схвалила жодна компетентна установа ОУНБ, і Бандера залишився надалі провідником ОУНБ до своєї смерті 1959 року. 1955-р відбулася 5-та конференція ЗЧ ОУНБ, яка наново вибрала головою проводу ЗЧ ОУНБ Степана Бандеру, і з того часу робота організації знову проводилася активно. Останні роки напруженими для родини були повоєнні роки, адже радянські спецслужби полювали не лише за провідником національного руху, а й за його дітьми. Наприклад, до 1948 року сім'я 6 разів змінюватиме місце проживання. Берлін, Інсбрук, Зеєфельд, Мюнхен, Гільдесгайм, Штарнберг. Зрештою, через необхідність дати доньці хорошу освіту, родина у 1954 році остаточно переїжджає до німецького міста Мюнхен, Баварія. Батьки намагались приховати від Наталки важливість особи її батька, щоби не наражати дівчинку на небезпеку. Спогади Наталки, доньки Степана Бандери, про той час. Маючи 13 років, я почала читати українські газети і читала багато про Степана Бандеру. З бігом часу, на підставі різних спостережень, постійної зміни прізвища, як і через факт, що навколо мого батька завжди було багато людей, в мене виникли певні здогади. Коли раз один знайомий проговорився, то я вже була певна, що Бандера – це мій батько. Саме в Мюнхені Степан Бандера провів останні роки життя, проживаючи під паспортом на ім'я Штефан Попель.
За однією з версій, паспорт залишився йому від львівського шахіста Степана Попеля, який у 1944-р покинув Україну, на початку 1950-х років жив у Парижі, а 1956 року переїхав до США. Убивство. 15 жовтня 1959 року в під'їзді будинку на вулиці Крайтмайр, 7, Нім. Крайтмайрстрій, в Мюнхені о 13.05 знайшли ще живого, залитого кров'ю Степана Бандеру. Медична експертиза виявила, що причиною смерті була отрута. Богдан Сташинський зі спеціального пістолета вистрілив в обличчя Степану Бандері струменем розчину ціаніду калію. Радянська офіційна пропаганда поспішила звинуватити в скоєнні цього злочину міністра у справах біженців ФРН Теодора Оберлендера, з яким Степан Бандера мав тісні зв'язки під час Другої світової війни. Нібито за наказом цього політика ліквідували керівника ОУН. У Бонні до цієї версії поставилися скептично. Також серед українських емігрантів почали стрімко поширюватися чутки про те, що Степан Бандера став жертвою західнонімецьких спецслужб. Цю версію поліція відразу ж відкинула. Керівник ОУН активно співпрацював з британською розвідкою. Малоймовірно, що Бонн вирішив спровокувати конфлікт з Лондоном. 2 роки пізніше, 17 листопада 1961 року, німецькі судові органи проголосили, що вбивцею Степана Бандери є Богдан Сташинський з наказу Шелєпіна та Хрущова. Після докладного слідства проти вбивці відбувся так званий процес Сташинського з 8 по 15 жовтня 1962 року. Ухвалу проголошено лише 19 жовтня, вбивцю засуджено на 8 років в'язниці. Німецький Верховний суд у Карлсрує затвердив, що головним обвинуваченим у вбивстві Бандери є радянський уряд у Москві. В інтерв'ю російській газеті «Комсомольська правда», оприлюдненому у номері за 6 грудня 2005 року, колишній голова КДБ СРСР Володимир Крючков визнав, що вбивство Степана Бандери було одним з останніх усунень КДБ насильницькими методами небажаних елементів. Могила Степана Бандери. 20 жовтня 1959 року Степана Бандеру поховали на мюнхенському цвинтарі Вальдфрідгоф.